У понеділок у виконкомі відбулася робоча нарада при міському голові. На початку засідання у вступній промові Юрій Фомічев наголосив, що з приходом нового президента українці очікують змін та зауважив, що перш за все зміни мають відбутися в наших головах. Крім того, міський голова звернув увагу присутніх, що вже слід розпочинати підготовку до Дня міста та звернувся до славутичан, керівників комунальних підприємств, державних установ та підприємців з проханням привести до ладу свої будівлі. Крім того, наказав якомога швидше відновити наружне освітлення, надаючи пріоритет центральному парку та пришвидшити ямковий ремонт доріг міста. Також дав розпорядження на наступному тижні оприлюднити програму заходів до Дня міста. Значну увагу у своїй промові міський голова приділив виконанню міських програм, зокрема закупівель. Ми працюємо в міській владі по програмно-цільовому методу. Що це означає? Це означає, що всі витрати міського бюджету повинні бути підкріплені відповідними програмами і заходами. Куди ми їх витрачаємо, на що направляємо і для чого ми це робимо. Навіть на тому тижні Мінфін сказав, повинна бути програма обслуговування міського боргу. Ми залучали кошти НЕФКО для реконструкції 4-ї школи, як кредитні під низький відсоток. Але щоб повертати цей кредит, навіть там нас Мінфін сьогодні вже зобов'язує розробити програму. Ці програми розробляються відповідними підрозділами за участю тих керівників, які є виконавцями програми, затверджуються на сесії і вносяться до фінансування з міського бюджету. А от що відбувається далі, я поки зрозуміти не можу. Тому що програми прийняті, бюджет затверджений, вже внесені зміни в програму, внесені зміни в бюджет. Сьогодні задаю питання керівнику фінансового управління, а що у нас з реалізацією програм по тим чи іншим напрямкам. І в багатьох випадках чую про те, що робота взагалі не розпочалась. Тобто навіть реєстрації юридичних зобов'язань. Просив розробити мені модель фінансування прийнятих програм, яка вона може бути. От, шановні, я вам скажу, після того, як ми оприлюднюємо бюджет, а це зазвичай буває в четвер після сесії, да? Потрібно 15 днів максимум для того, щоб провести закупівлю. 15. 12 квітня була остання сесія. З 12 квітня жодної закупівлі не проведено. А потім ми кажемо, грошей немає. Так почекайте, грошей немає, чи ми працювати не хочемо? Жодного документа зареєстрованого немає. Чого ми сидимо? Кого ми чекаємо? Чи так працюють ваші служби? Щоп'ятниця я хочу бачити від розпорядників бюджетних коштів стан виконання програми. В розрізі фінансів в тому числі. Завершив свою промову міський голова зверненням до представника поліції щодо проблем наркоманії в місті. Моніторимо соціальні мережі, бачимо, що знову з'являються нові методи популяризації наркотичних засобів, їх розповсюдження. І все це виходить на інший рівень. Соціальні мережі – класна штука. Через них можна спілкуватись напряму з громадою, отримувати фідбек про ті проблемні місця, які в нас є. Але разом з тим вони є дуже загрозливими для молодого покоління. Тому що розповсюдження через соціальні мережі, ну я так розумію, практично не можна прослідкувати, особливо якщо там займаються фахівці, справжні фахівці. Давайте відпрацьовувати хоча б на рівні міста. Давайте відпрацьовувати спільно громадою і боротись з цим бічом. Проблема така є, працівники наші займаються нею. Головна проблема полягає в тому, що це через соціальні мережі, через телеграму все йде. Щоб відслідковувати, тільки своїми силами не можемо, тільки залученням підрозділів головного управління. Ну, робота в даному напрямку ведеться, я думаю, може буде результат якийсь. Далі міський голова представив присутнім нового директора управління житлово-комунальним господарством, яким став Дмитро Тушев. Підприємство відпрацювало без особливих происшествий. Єдине було замечання, у нас два пориви или пробоя на 10-киловольтных кабелях было на прошлой неделе. И я должен сказать, что количество таких нарушений, так скажем, оно растет. К сожалению, город строился быстро, коммуникации в отвратительном состоянии. Я думаю, то же самое теплосети могут сказать, и водоканал.
Но по кабелям количество порывов и пробоев увеличивается. Увеличивается катастрофически. Поэтому неприятные вещи. А в основному-то, в принципі, все без происшествий, все нормально. Директор ЖКЦ сказав декілька слів про оплату та звернув увагу, що їх комунальне підприємство направлятиме списки боржників керівникам державних підприємств, зокрема ЧАЕС та АРС. Хочеться, щоб підключилися всі організації до, скажімо так, цієї біди, яка існує. 30 мільйонів на даний момент, на 1.04, це велика сума, і ця сума – це та робота, яка… Та якісна робота, яка могла б бути більш якісною і в ЖКЦ, і в водоканалі, і в ЖКХ. На даний момент 92% по ЖКЦ, процент сплати за квартал, 75% по ЖКХ і 90% по водоканалу. Вже відомо, що відключення гарячої води планується на 3 червня, після чого розпочнеться поточний ремонт тепломереж. Крім того, КП «Славутичводоканал» найближчим часом запровадить систему власних платіжок. Декілька пропозицій прозвучало від головного архітектора. Так, до Дня міста у центральному парку планують остаточно демонтувати недобудоване дитяче кафе, відновити вигляд скейт-парку та повернути пам'ятнику «Людина, що саджає дуб» першочерговий вигляд. Також, можливо, з'явиться ще одна пішохідна доріжка. Білий камінь, що є візитівкою міста та прикрашає фасад Білгородського ФОКу, мають відшліфувати. Відремонтують хвіртку вухастого острову та, можливо, створять пішохідний перехід до нього. Крім того, зміни чекають пішохідні зони поблизу сільпо, на яких паркують авто. Найближчим часом їх планують обладнати антипарковочними напівсферами. Що ж стосується медицини, представник Славутицької міської лікарні зазначив, що найближчим часом планується до оснащення центру первинної медичної допомоги необхідним медичним обладнанням. Створено виїзні бригади по проведенню щеплень в школах. Програма онлайн-запису на прийом вже працює, що дозволило уникнути черг. Крім того, з 1 липня в тестовому режимі будуть виписуватися онлайн лікарняні листи. Про роботу Агентства регіонального розвитку звітувала Арина Старовойтова, що підвела підсумки Golden Fest фестивалю для людей поважного віку, конференції Інудеку та розказала про плани на майбутнє. У нас є сподівання і надія на наступний рік залучити потужний захід вперше в європейський захід, який вперше буде в Україні, і беремо в цьому, якби в конкурсному такому відборі участь. Це є така Європейська асоціація студентів-архітекторів, і вони планують до нас ця мікрогрупа з вивчення, скажімо, міста і можливостей міста прибути вже в цю середу, Юрій Кирилович, 15-го. І хочуть зустрітися і побути в кіноконцертному комплексі, подивитися наші всі локації, все. Там приблизно, ну це такі, така, також фестиваль майбутніх архітекторів, це приблизно 500 може бути учасників, і вони нас розглядають першими в Україні, щоб на нашій базі провести. Директор УФК СТ наголосив, що вони продовжують проводити ремонт спортивних споруд. Так, зокрема, відремонтовано санузли ФОКів. Крім того, вже готова до теплого сезону оновлена пляжна зона відпочинку на яхт-клубі. Наталія Швець наголосила, що славутицькі випускники шкіл складатимуть ЗНО в Чернігові, тож попросила посприяти з транспортуванням учасників ЗНО. Декілька слів приділила і змінам, що стосуються майбутніх першокласників. Ми ведемо мову про те, що перші класи будуть навчатися не на базі садочків, а на базі загальноосвітніх шкіл. І це нормально, це практика всієї України. Учні повинні знаходитися в школі. Є багато інших моментів і фінансових, і чисто організаційних, які стоять за цим питанням, то якщо ми знайдемо підтримку у батьків і буде домовленість, і ми дійсно відкриємо перші класи на базі безпосередньо закладів загальної середньої освіти, можливо, виникне бажання у батьків, дітки яких не готові у 6 років піти до школи, залишити дитину в дитячому закладі, дошкільному дитячому закладі. Для належного
навчання цих дітей, перебування їх в дошкільних закладах. Ми організуємо групу на базі одного із дошкільних закладів з інтенсивної підготовки саме дітей 6-річного віку. Всі будівлі міста будувалися одночасно, тому ремонту потребують усі споруди в один момент. Так, зокрема, із проханням посприяти в ремонті фасаду виступили Палац дітей та молоді та Служба надзвичайних ситуацій. Сподіваємося, найближчим часом міській владі вдасться вирішити ці питання. Так, зокрема, з'явилася можливість отримати державні кошти на реконструкцію басейну «Дельфін». У цьому році запрацювали субвенції на розвиток як в галузі спорту, так і в галузі освіти. Очікуємо, що буде постанова. По спорту ми подали пакет документів, але нам ще треба підкріпити його рішення міської ради. Будемо намагатися на цьому тижні позачергову сесію зібрати. Подали проект реконструкції саме «Дельфіну», нашого басейну «Дельфін», він «Молодь спорту». Сподіваюсь на успіх. Якщо ми переможемо в конкурсі, отримаємо фінансування, ми будемо мати близько 7 мільйонів фінансування з державного бюджету на реконструкцію басейну. Ніна Берешевська запросила всіх славутичан взяти участь 16 травня у святі вишиванки. Заходи з нагоди свята розпочнуться о 16:00 на центральній площі. Крім того, всі охочі зможуть взяти участь в ході у вишиванках 16 травня о 18:00 на центральній площі. До того ж, завідуюча відділу культури національностей та релігії анонсувала приїзд японського архітектора в рамках Дня Європи. 18-го у нас День Європи, і до нас 18 то приїздить архітектура, не сказала, архітектор з Японії, який буде робити у нас таку цікаву інсталяцію на центральній площі, яка буде з металева конструкція, вінчана квітами. І він приїде, ми переговоримо, коли це буде. Він зранку це буде робити, але ми плануємо так зробити, щоб під кінець, бо він хоче ці квіти подарувати славучанам. Хочемо, щоб славучани наші в свою чергу прийшли на ці події, бо в нас буде і концертна програма, там і флешмоби, і конкурси різні. Тому більш детально ми зробимо таку яскраву афішу, розмістимо, розішлемо всім по почті і на фейсбуках, на сторінці, щоб звернули на це увагу. День Європи в суботу, 18 травня. Ніна Єрьоміна розказала, що вихованці палацу ведуть роботу у напрямку євроінтеграції молоді. Учні постійно відвідують різні європейські міста та приймають участь в різних творчих конкурсах. Міжнародний фестиваль в Білорусі, Мінська. Ми там привезли гран-при цього фестивалю і перше місце в хореографії. В Чехії, Німеччині в номінації «Вокал» два перших місця, два других місця і два третіх місця. А це щодо міжнародної спільноти. Потім з'їздили з молодіжною радою і презентували і місто, і Золотоосінь Славутича, і молодіжну раду в міжнародному дитячому центрі «Артек». Виконали місію свою добре, тобто всі знають про нас, знають про Зосю і вже хочуть до нас їхати. Всі інші присутні на нараді керівники відділів виконкому та державних служб звітувалися в робочому порядку. Повну версію засідання ви зможете побачити на YouTube-каналі Славутицької міської ради.